Наявність гідроксильної групи визначає належність органічних речовин до класу спиртів. Спирти – це органічні речовини, до складу яких входять одна або декілька гідроксильних груп, які з'єднані з вуглеводневим радикалом. Спирти, що містять одну функціональну групу, тобто одну гідроксильну групу, називаються одноатомними. Якщо до складу спирти входять дві функціональні групи, OH-групи, то мова буде йти про двохатомні спирти. Якщо до складу входять три гідроксильні групи, то ми говоримо про трьохатомні спирти. Також існує ще багатоатомні спирти, кількість гідроксильних груп, в яких буде більше трьох. Прикладом одноатомного спирту може бути етанол. Це 2H5OH. Етанол або етановий спирт. Прикладом двохатомного спирту може стати етандіол. Його формула має наступний вигляд. Інша назва етандіолу – це етиленгліколь. Прикладом трьохатомного спирту може стати гліцерол. До складу гліцеролу входять три гідроксильні групи, кожна з яких, в свою чергу, зв'язана з вуглеводневим радикалом.